Дівчата не виховані. Я побачила дуже багато постів на цю тему. Виявляється, що крім гріховності, тут немає порушення закону. Гріховність. Людина розбирається у гріховності. Я так розумію, що ми тут відходимо до християнських цінностей. Так от, де ж ваша християнська цінність возлюби ближнього як самого себе? І хто без гріха, хай перший кине в мене камінь. Я не знаю, чувак готовий побачити гріховність, але не готовий слідувати іншим християнським цінностям, які насправді не випливають з цього коментаря і показують, що він за цими християнськими цінностями. Ну, або, наприклад, ще один пан пише, що нормальні дівчата туди б не ходили, а лише ходять туди такі, які хочуть попіаритись, на халяву випити, з'їсти, покурити, тощо, тощо, тощо. Мені здається, що тут відбувається додумування і проекція. Можливо, ну, я не знаю, можливо, звичайно, відбувається якийсь публічний процес з якого абсолютно зрозуміло, що всі дівчата пройшли відбір винятково, тому що вони хочуть безкоштовно там поїсти, попити і так далі. Ну, але мені здається, що це чисто додумування. І будь-яке додумування, через яке намагаються виправдати те, що сталося з цими дівчатами, те, в якому вигляді вони з'явилися на відео, те, як втручалися в їхню приватність ці закомплексовані підлітки, це не спосіб знайти причини. Це спосіб виправдати це насильство. Через те, що людина захотіла прийти на вечірку, де їй пообіцяли, що буде весело, будуть напої, виявляється, можна толерувати гвалт. Можна толерувати насильство. Ну, ця ж людина прийшла просто безкоштовно поїсти, то чому б не засунути її руки в піську? Мені здається, що ця логіка глибоко хвороблива. І вона якраз говорить про те, що у цих людей немає абсолютно ніякої поваги ні до сексуальних, тілесних кордонів інших людей. Вони просто не розуміють того, куди вони не можуть заходити без активної згоди, а активна згода передбачає притомність цих дівчат. Вони без активної згоди, з непритомними тілами, робили жахливі речі. Жахливі речі. І при цьому вони виправдовуються тим, що виявляється, це була гріховність, нормальні б туди не ходили, і взагалі дівчата знали завчасно, куди йдуть, і залишилося 5% чемних дівчат, на жаль. Ну, максимум навіть 1-1,5%, бо Україна, на жаль, завжди славилась своїми жінками в Європі, в кожному борделі завжди будуть вихідці з України. Таких коментарів було дуже багато, вони були масовими, і це, на щастя, збурило певну активну дискусію у нашому суспільстві стосовно того, що такі коментарі, виправдання будь-якого, точніше, використання будь-яких виправдань для того, щоб виправдати насильство, це неправильно, це злочинно, це не налазить ні на яку здорову голову. І більше того, шукати будь-яке виправдання для того, хто вчинив насильство, це, мені здається, просто продовження цього насильства у нашому суспільстві. Мені здається, що жодна дія не може трактуватися як така, що за собою може тягнути насильство, окрім тих дій, які передбачають самооборону. У випадку самооборони ти можеш захищатися. У всіх інших випадках засуджувати треба тих, хто вчиняє активну дію для того, щоб зробити будь-яку дію з непритомним жіночим тілом. Але, ну, на початках пацан думав, що він прийшов к успіху. Зараз про мене говориться Україна, і це, з однієї сторони, дуже добре, бо люди витрачають бабла на такі реклами. Руками до цього йдуть, а мені 19 років, я в Києві. І про мене зараз всі говорять, я щось. І тут мені пише Тарас Калиній. Є така інформація, що це ескортниці. Так, зараз я виправлю фокус. Що це ескортниці були, і їм заплатили, і все було погоджено. Ви читали про це? Слухайте, по-перше, давайте так. Ви плутаєтеся в показах. З одного боку, Андрюша розповідає нам, що всі дівчата хвойди. І він ці вечірки влаштовує для того, щоб показати, що всі дівчата хвойди. З іншого боку, Андрюша розповідає, нібито це ескортниці. Ким би не були ці дівчата, яка б
професія у них не була, який би шлях зайнятості вони для себе не обрали. Це не виправдовує того насилля, яке відбувалося на екранах. Якщо ви скажете, що це акторська гра, то ми повертаємося до пункту номер один. А як же ж оці всі тези про те, що серед дівчат є тільки хвойди? Хлопці, подивіться, тільки 1,5% україночок є чемними. Всі інші – отакі хвойди, які готові за декілька коктейлів віддатися кому завгодно. Я не зрозуміла. З одного боку, Андрій розпалює ворожнечу до жінок повністю, тому що він створює ілюзію стосовно того, точніше, він переконує своїх неміцних інтелектом глядачів у тому, що всі жінки хвойди, і відповідно розпалює мізогінію. І мені здається, розпалювання ворожнечі вже карається кримінальним кодексом України. З іншого боку, ким би не були дівчата, які б причини, чому вони туди з'явилися, не були, якщо вони були у стані непритомності, то з їхніми тілами не можна було робити нічого. Якщо ви шукаєте приводу виправдати, чому це відбулося, якщо ви шукаєте механізми, якими ви можете розказати, що насправді ці хлопці мали підстави для того, щоб знімати таке собі легке порно, і що це перший шлях до легалізації порнографії, і такі ідіотські теорії, гіпотези я чула серед тих, хто намагається виправдати цей злочин, то я можу сказати, що це все ваш шлях до того, щоб насилля в Україні тривало. Для того, щоб ситуація, коли жінка прокидається зґвалтованою після того, як їй підмішали щось в алкоголь, була нормальною. І для того, щоб жінки відчували себе винними у цих ситуаціях. Ви просто продовжуєте цю жахливу тенденцію у суспільстві. Ви фактично продовжуєте історію закидання камінням жінок, які хочуть жити своє життя так, як вони хочуть. Мені здається, випити алкоголь – це не злочин. Мені здається, всі ми у різному віці експериментували і з вечірками, і з алкоголями, і з вписками, і з походами на зночівлею, з багатьма чоловіками. Ну, я, наприклад, пам'ятаю, у мене дуже багато було випадків, коли я взагалі їхала кудись за місто зі своїми друзями, я завжди спочувала себе в безпеці. І, на щастя, у мене найкритичніші моменти в своєму житті я проживала з тими людьми, які були дійсно супервипадковими в моїй реальності. На щастя, те коло, в яке я заходила, ті люди, яким я довіряла, ніколи мені не давали ніяких підніжок. В той же час я розумію, що іноді я недостатньо сильно аналізувала бекграунд тих людей, до яких я приходила в гості. Але знову ж таки, будь-які їхні насильницькі дії стосовно мене були б не моєю провиною, моєї довірливості, були б провиною тих людей, які вирішили вчинити злочин проти мене.